قولي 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 قولي. طب قولي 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 Essa é a coisa que eu tenho uma ideia. É, cara, essa é a que eu tenho uma ideia. Tá, ele, ele. Tá, ho, ho, ho. Oi, isso é uma ideia. Tá, ho, ho, ho. Oi, isso é uma ideia. Tá, така вона красуня, так? Красуня, Тимур? Так, красуня. Ножки гарні? Так. На місці? Так. Скільки штучок? Що, один, два. А ручок? Чи два. А ножок скільки? Один, два. А ручок скільки? Один, два. А голови? Скільки голови? Один. Один голова? Голова одна. Один голов. Один голов. Одна голова. Та гель, гель, гель. Голи, голи, голи. Єва. Підніми голову. Ні, руками не крути голову. А тепер давай помірямося. Давай, Тимур, ставай на ножки. Далеки, підходь. Зараз будемо мірятись. Давай, підходь. Давай, ставай біля неї. Зараз будемо мірятись, хто з вас вищий. Ні-ні, до камери так розвертайся. Та ж не в попу її головою вік, отак. Отак, хто вистій? Я. Ти. Я вистій. Ти, дивись, я вистій. А тепер так обнімай, от давай таку зробити, таку гарну. Ота, і тепер дивись камеру, махай, привіт. Привіт. Вона теж махає. Вона теж махає. Добре, все, сідай. Ні, лише зарано завітати. Звісно, що зарано, Віталь. Чи я хочу?